У Вінниці підготовка галузі житлово-комунального господарства до роботи в наступному осінньо-зимовому сезоні традиційно проводиться у міжопалювальний період. Це дозволяє підприємствам-надавачам послуг своєчасно провести ремонтні роботи, перевірити мережі, заготовити матеріали тощо. Виконком міської ради на своєму черговому засіданні ухвалив комплекс заходів, які необхідно виконати підприємствам-надавачам комунальних послуг, управлінським компаніям та дорожним службам до початку опалювального сезону 2023-2024 років. Серед запланованого – проведення ремонтних робіт на котельнях, мережах, об'єктах водопровідного і каналізаційного господарства. Також підготовка до зими прибиральної і снігоочисної техніки та багатоповерхових будинків житлового фонду. У пріоритеті – стала та безперебійна подача тепла, води, газу та електроенергії в оселі вінничан. Стабільність роботи відповідних підприємств щодо безперебійного постачання і надання послуг споживачам, а відповідно в міжопальний період приділяється увага щодо вирішення тих проблем на тих ділянках, на тих об'єктах, які потребують певної уваги. Коли ми говоримо про теплопостачальні підприємства, то фактично сьогодні вже сформовані відповідні планові ремонтні роботи, і саме на міжопальний період Вінниця міська теплоенерго заплановано проведення заміна реконструкцію мереж теплових в протяжністю 3,1 кілометр. Тобто 3100 метрів планується в міжопальний період провести заміну теплових мереж, що, в принципі, дозволить і має гарантувати стале проходження чергового опалювального періоду, до якого однозначно ми в такому ж самому посиленому режимі продовжуємо працювати.